Чи є в цьому світі щось чарівніше за жінку? Певно, що немає. Адже тільки завдяки і в ім'я жінки на цій планеті відбувається все найпрекрасніше. Тільки жінка здатна одним єдиним поглядом перетворити похмурий сірий ранок на сонячний яскравий день. Лише жінка може бути одночасно людиною і ангелом, створюючи у душах чоловіків картини, вірші, ідеї, подвиги і навіть надаючи силу злітати до неба. Не кажучи вже про такі прописні істини, що жінка – це мати, берегиня домашнього тепла, затишку, жінка – кохання, жінка – весна, жінка – це безмежний всесвіт, описати який намагається і не може ось вже котре покоління чоловіків. І навіть напередодні свята всіх жінок, 8 березня, ми, чоловіки, знаходимо все нові і нові слова, щоб спромогтися описати найчарівнішу істоту на землі – жінку. Особливо тепло та щиро напередодні 8 березня вітали жінок-чоловіки Вищого навчального комунального закладу «Балтське педагогічне училище», створивши неймовірне свято. Добрий день всім! Добрий день всім! І юним, і немолодим! Усім, хто вчиться, і хто вчить! Тим, хто стоїть, і хто сидить! Всім ніжним, лагідним серцям! Вітання наші всім жінкам! Бо вже весна, хоча снігами... Востаннє тішиться зима. Прийшли на свято ми із вами. Для смутку місця тут нема. Ми радо хочемо привітати з весняним, світлим, добрим святом найкращих, найдорожчих нам, колег, коханих, мам. Що ж, весна не забула про вас. Як про рідних завжди вона дбає. Стали ви красивіші ураз від тепла, що весна розливає. Вас вітаємо сьогодні усіх, зичим успіхів, радості, миру, всім у домі достатку, утіх. Посміхайтесь завжди, наші милі. Слово для привітання надається директору училища Іванікову Сергію Івановичу. Прийшла весна, але дивися на погодні умови, що вона трошки не... якось не розкривається так, як весна, вона не тепла, не щира, не ласкава, не... хоча сонечко виглянуло, вже хочеться кудись бігти, щось робити швидше і завжди не встигаєш. Що по відношенню до вас, до жінок, ви завжди все сплануєте незалежно від пори року. Ви завжди кругом встигаєте. І чоловіка зібрати, і дитину нагодувати, і перевірити домашні завдання, і підготувати, і попрасувати. Все практично належить на ваших плечах. З одного боку, здавалося б, тендітні, милі, любі, самі добрі, самі ласкаві, самі приємніші, саме все, що оточує нас доброго, це ви, це жінки. І з іншого боку, на вас покладаються такі обов'язки, які іноді ми не розуміємо. Але я хочу говорити про наших жінок. Спочатку я писав, потім перекреслював, потім знов, потім потягнув з прози на вірші. І все ж таки вирішив, ні, мабуть, те, що є тут, або тут, те, що ти переживаєш, ти повинен сказати. Ти повинен сказати те, що ви у нас найкращі. Воно дійсно так. Чому? Тому що все в житті пізнається в порівнянні, в рівновазі знаходиться. І ви найкращі своїм відношенням, своїм ставленням, ви найкрасивіші. Ми вас любимо, ми вас кохаємо, ви нам дуже-дуже потрібні, тому що саме от той тягар сьогодення несете ви на своїх плечах. І ви ніколи не скаржитеся, ви можете десь своєю мімікою показати, що ви незадоволені, що вам щось не підходить, ось, але ви... будемо так говорити, слухняні. Ось, у вас висока виконавча дисципліна, і ми, чоловіки, цим іноді користуємося. Так от, сьогодні один із небагатьох, на жаль, днів, де ми можемо вам сьогодні освідчитися. Наскільки це у нас виходить, один на один у нас краще виходить. А ось на загал, наскільки у нас сьогодні вийде, але повірте мені, це щиро. Чому? Тому що ми вкладаємо трошечки серця, своєї душі, свого розуму. От, і хочемо зробити вам невелике, але свято. Тож, дозвольте мені привітати вас з наступаючим святом. Щоб ніколи ми, чоловіки, не забували і не нагадували тільки 2-3 рази на рік, що потрібно
щось придбати, якийсь зробити подарунок жінці, або просто подарувати квіти, просто подарувати квіти. Я бажаю, щоб ви завжди були з квітами. Я бажаю завжди, щоб ви були з посмішками. Я бажаю, щоб ви, ваші сім'ї, були в достатку. Я бажаю, щоб та доброта є, яка у вас, ви завжди ділилися з нами. І я бажаю вам, як я вже говорив не раз, саме головне, мабуть, щоб ви були щасливі і кохані. Наступаючим вас святом! Як завжди, квіти на сцену. А цей гарний букет квітів для всіх вас, дорогі наші дівчата, жінки.